Вітаю вас, шановні глядачі. Традиційно у цій порі в ефірі програма «Про все, крім політики». Якщо є питання чи думки, телефонуйте, адже ми працюємо у прямому ефірі. Так само свої відгуки можете написати на електронну пошту, адреса час від часу з'являтиметься на екрані. І ласкаво прошу на сайт програми, там ми поспілкуємося, або ж ви зможете переглянути попередні ефіри. Також нас можна знайти і у соціальних мережах. А тепер до теми сьогоднішньої. З класичної літератури нам відомо, що у 18 столітті родимки були ознакою жіночої привабливості, особливо серед французької аристократії. Прекрасні дами, які не мали родимок на обличчі, наліплювали спеціальні мушки. Не цуралися цієї окраси навіть чоловіки. Кажуть, родимка на тілі – це не просто так собі якась тяточка чи ймовірний дефект, а важливий знак. Ось, наприклад, родимка на шиї і плечах говорить нам, що їхній власник – натура творча. Якщо ж на спині, то вказує на те, що людина дуже чесна, а ще й працелюбна. На грудях, якщо це чоловік, то він самовпевнений, упевнений в собі. Він завжди готовий посперечатися і спробувати довести свою правоту. Якщо у жінки родимка біля пупчика, то її чекає вдале заміжжя, а для чоловіків це значить багатство. Люди з великою кількістю родимок на руках, як чоловіки, так і жінки, дещо не впевнені в собі. Родимка на інтимному місці – це знак з небес. Жінка зможе народити, якщо вже не генія, то безумовно талановиту дитину, а чоловік ніколи не відчуватиме нестачі в грошах. І пам'ятайте, чим яскравіша родимка, тим сильніше виражені ті риси, на які вони указують. До речі, з часом на тілі у людини з'являються нові родимки. Це значить, що характер людини з руками може змінюватися. І це нормально. Сучасна медицина доводить, родимка – не така вже й безневинна природна прикраса. Часто вони бувають навіть небезпечними для життя. Отож, що таке родимки, яку небезпеку вони можуть створювати та як від неї уберегтися, розповідає гість сьогоднішньої програми лікар-дерматовенеролог Христина Оршак. Пані Христино, доброго вечора. Доброго вечора. Вітаю вас у нашій студії. Дуже приємно вас бачити. Дякую, що погодилися взяти участь у програмі. Тему вибрала, знаєте чому? Тому що на часі літні відпустки люди будуть, звичайно, що робити? Смажитися на сонці, куди від цього дітися. Хоча ми скільки разів кажемо це не робити, але знаходиться відсоток таких, котрі все ж таки жертвують своїм здоров'ям і, скажімо так, підкладають своє тіло на палюче сонце. А потім маємо проблеми зі шкірою, а зокрема з'являються у нас родинки. Отож, чи сонце тому причиною, чи десь наша неуважність, несерйозність. Ми сьогодні про це все так само поговоримо. Отож, якщо ви маєте проблему з родимками, або вас щось цікавить, телефонуйте 38 000. Пані Христина, фахівець з досвідом, вам дасть відповідь. Ну, найперше, давайте загальні дані. Ви як фахівець, чи доводиться часто вам зустрічатися з проблемними родимками, чи взагалі приходять до вас люди скаржитися на родимки? Ну, це цікаве запитання в тому плані, що ця проблема в нас існує, і багато людей про неї не здогадуються або не хочуть вірити даній інформації. Але нам більше повезло в тому плані, що ми не Австралія, тому що саме більший відсоток меланоми, і раків шкіри, і родимок – це є Австралія. Тому що все ж таки у нас тут є і зима, і літо, у нас є інший часовий пояс. А Австралія – це дуже близько біля екватора, і там в основному люди з світлою шкірою живуть, тому в них це проблема. У нас ця проблема стоїть не так гостро. Вона гостро стоїть тому, що люди вчасно не з'являються, а дану проблему можна вирішити тільки на самих початкових стадіях. Ну, в основному люди з родимками, з проблемами звертаються в онкодиспансер, я маю на увазі, до онкологів, але і дерматологи також займаються цією проблемою, тому що не кожен ризикне зразу вступити крок у той бік. По Коломиї я бачила не так уж багато, підозр 5 було десь приблизно, і зразу ми направляємо в інші вищі станції, і
там вирішується далі подальша доля. А ті люди, котрі приходять до вас із родимками, це сільське населення чи міське? І чи є десь тут різниця небезпека родимок у людей, котрі в селі і в місті? Ви знаєте, зараз є багато інформаційних різних даних і люди дивляться рекламу, передачі, інтернет. Ролики соціальні. То і не дуже і залежить, де село і місто, хто цим цікавиться. Зараз люди однаково звертаються і однаково цим переживають. Я, знаєте, що питаю, ви ще думаєте таке, що, можливо, в селі люди більше перебувають на городах, більше під спини підставляють. Але ви не забувайте, що люди в місті більше перебувають на морях і смажаться. О, теж, бачите, так, ви праві. Отож, шановні глядачі, про родимки говоримо, вчимося з ними жити і дослухаємося порад фахівця, чи не несуть вони якусь небезпеку. Що ж таке, тепер більш детально розкажемо, що, фізіологічно, що таке родимка і чому вона з'являється на нашому тілі? Родимка – це новоутвір шкіри, утворюється вона, в принципі, це не є здоровий кусочок шкіри, але вони у нормі утворюються, тому що всі наші клітини здатні до мутації, до змін і також до своїх певних якихось виявів. Угу. Ось. Є люди, в яких мало родимок, є люди, в яких дуже-дуже багато родимок, і це також має певне значення, спадковість має значення, поведінка на сонці, любов до себе, все це має значення. Ну, родимка – це є утвір шкіри. Ну, скажімо так, чи верхнього вже... шару епідермісу. Так. Родимки є різні. Родимки є з меланоцитів, тобто з тих клітин, які відповідають за загар. Родимки є судинні, тобто з великих і зрівних судинок, які є в нашій шкірі. Родимки є саме з шкіри. Ну, тут важливо діагностувати, тому що дуже багато інших захворювань, які імітують або навпаки. То це є види родимок, оце ви зараз назвали, чи це якісь підкласи, класи? Назвіть, які є основні такі? Ну, це просто місця... не так. Це просто... Причини, які утворюють? Ні, складові родимок. Я зрозуміла. Складові. А які є види тепер родимок? Розкажіть. Ну, ось є судинні, так, меланоцитарні, ті, які з цих клітин, які відповідають за загар. Угу. І є дермальні, тобто з клітин шкіри, можна так сказати. От якщо ми говоримо про родимку, чим вони можуть небезпечні бути? Деколи часто доводиться чути у розмовах про те, що он, людина мала родимку, чи там здерла, чи там десь видалила і померла від бородавки. От є ще вислів «родимка, бородавка». Скажіть, будь ласка, по-перше, чим небезпечна родимка? І чи це синонім «бородавка-родимка», чи це діалект слова «бородавка»? Що це? Бородавка – це є вірусне захворювання. Інші речі, так? Так, воно зовсім інакше, воно є заразне, воно зустрічається у всіх людей, у всіх вікових категоріях. Ага. Ось, ними заражуються через побутові предмети, в родині, там, від співробітників, діти в школі і так далі. Uh-huh. А родимка – це особисто ваша. Uh-huh. Отож, давайте тепер поговоримо, чим родимка небезпечна і чи дійсно можна від неї померти? Ну, можу зразу сказати, що судинні родимки, в принципі, вони не є настільки небезпечні, як інший вид. І саме основне, вони небезпечні тим, що люди їх травмують і просто не звертають уваги. Uh-huh. Ну, найперші ускладнення – це є інфікування родимки, тобто коли людина здерла, там може зайти якась бактерія, і на місці того робляться ускладнення якась там, чи якась висипка. Так. Угу. Але справа в тому, що ще родимку, оці бактерії, які утворюються, і любі віруси, які можна на неї попасти, вони її можуть стимулювати. Тому угу. Люба травма будь-яка, яка може призвести до потрапляння у цю ранку угу. будь-якої інфекції, вона, звичайно, підлягає обстеженню, угу. самообстеженню і зверненню до лікаря за допомогою. Угу. І родимки не можна травмувати. Тобто, якщо людина, вони знаходяться в такому місці, що постійно піддається травматизації, наприклад, там, в місці пояса, в місці нижньої білизни, на шиї в чоловіків, на шиї в чоловіків, в волосистій частині голови, там, де люди розчісують, миють голову, приходять до перукарні, на обличчі, тому що обличчя завжди відкрите до сонячного опромінювання, то, звичайно, за цим треба дуже дивитися. Ну, якщо на обличчі, наприклад, у чоловіків є, бо знаю, що є багато, і голяться, і можуть випадково зачепити. Як тоді правильно робити? Що робити? Перша допомога при травмуванні родимки? Що зробити? Ну, її можна легесенько продезінфікувати спиртом, бажано не брати щось дуже агресивне, але тільки так чуть-чуть. Uh-huh, uh-huh. І треба звернутися до лікаря, щоб вирішити подальшу тактику, що робити, в якому плані, як вона травмована.
І яка саме якщо за неї, ну, скажімо так, не пішла людина, за нею спостерігати, вона мусить може спостерігати, причому бажано навіть собі завести такий папірець або блокнотик, який записувати там раз у місяць, ну, якщо людина травмувала і не хоче звертатися. Які ще небезпека, які від родинки нас можуть чекати? От вона може змінюватися, родинка, перетворюватися на якусь... Саме найгірше, то це є переродження в злоякісну пухлину, тому що злоякісні пухлини, вони ведуть до неприємних нам наслідків, особливо до смерті, і дуже, причому, швидко. А коли вони можуть перероджуватися, що стає причиною того, що родинка перероджується, в яку, що її стимулює, чи можливо... В принципі, є групи ризику людей, які особливо повинні звертати увагу на себе, чи може в них родинка переродитись, чи, між іншим, рак може утворитись і на незміненій шкірі, не обов'язково на родимці, а людина може подумати, що це знову якась родинка з'явилася. За цим треба дивитися. До цієї групи ризику належать люди, які в дитинстві часто згоряли. Ну, от мами не знали, що робити, діти бігали, так діти люблять голенькі побігати, там, де сонечко, там, де річечка, і обгоряють, то це є група ризику в майбутньому до утворення таких злоякісних новоутворів. Також світла шкіра, тобто люди з темною шкірою, вони самі по собі не дуже схильні до утворення злоякісних пухлин. Також надлишкова інсоляція, тобто хто обсмажується, особливо у солярії, тому що, на жаль, солярій – це і не зовсім природне джерело сонячного опромінення, там тільки йдуть певний спектр випромінювання. І, звичайно, спадковість, у кого в родині зустрічається багато-багато родимок, або ще гірший рак. Так, то треба звернути увагу, звичайно. Зрозуміло. Шановні глядачі, я нагадую, що сьогодні у програмі «Про все крім політики» ми говоримо про те, як жити з родимками, що з ними робити, як і що треба про них знати. Фахівець пані Христина Оршак, лікар-дерматовенеролог, розповідає, як впоратися з нею, якщо маєте якісь проблеми. Якщо вас зацікавила ця тема, чи маєте запитання до гостя сьогоднішньої студії, телефонуйте 38 000. Ми вже плавно підійшли до пані Христини до того моменту, як правильно людина має діагностувати у себе родинку, як її оглядати, як її перевіряти, якщо в разі навіть якісь стаються зміни. Як би ви радили слідкувати за своєю окрасою? Я буду казати, що це окраса наша. Так, дякую за запитання. В принципі, це не є так тяжко робити, ну, якщо в тебе не дуже багато родимок. Якщо їх багато, це складніше. Але коли людина постійно за собою дивиться, як оглядати? Бажано кожен хоча б півроку, ну, бажано раз у 3 місяці. Ви просто повинні оглядати все своє тіло. Чи з'явились нові родимки, чи змінилися старі, як вони можуть змінитися? Може змінитися забарвлення, може збільшитися вони, або навпаки, ніби зменшитися. Можуть нарости, можуть, ну, над рівнем шкіри. Ті, яких волосся росте, воно може випасти, може не випасти, може поміняти колір. Ось, і людина до будь-яких змін повинна зразу звернути увагу на будь-які зміни, не лише на якусь одну. Ще можуть бути якісь неприємні відчуття, наприклад, от була родимка, а тут почала боліти чомусь, і ніби ніхто не вдарявся у неї, і ніби не було ніякої травми. Може навіть бути свербіж родимки, тому при таких перших ознаках бажано не відкладати. Щоб не забути, як правильно слідкувати за своєю родимкою, у фахівців, дерматовенерологів є порада, є такий невеличкий секрет, скажімо так. Секрет називається слово «акорд». Я вже знаю, тому що я поцікавилася, і ми вже з пані Христинкою спілкувалися. І це слово «акорд», воно допоможе вам запам'ятати, що, на що треба звернути увагу. Розшифруйте, це є перші літери абревіатура «акорд», перші літери отих самих слів, котрі допоможуть нам продіагностувати родимку. Наприклад, буква «А» що означає? Буква «А» означає асиметрія. Тобто родимка нормальна, повинна бути чітко кругла. Так. Ну, в більшості випадків будемо говорити. Ось, як тільки в ній з'являються якісь дивні відгалуження, або вона втрачає свою форму, то на це, звичайно, треба звернути увагу.
буквочка К означає колір. Колір родимок може бути від світло-коричневого до темно-коричневого. Бувають родимки чорні, бувають родимки, якщо вони судинні, вони, звичайно, від червоного до фіолетового кольору. Бувають родимки кольору шкіри, але треба завжди звертати увагу, чи не змінюється він. І якщо родимка з'являється зразу дуже темно-коричневого кольору або чорного, то це також має вас насторожити. Буквочка О. Буквочка О. Це є... Вибачайте. Буквочка О – це окраска. Окрас. Просто це по-російськи, воно, ага, я перепутала. А буквочка К – це край. Край має бути рівний. Ну, так. Якщо починається, знову ж таки, розгалуження або зубчики, так, якісь чи виємки, то це звичайно. Так. Буквочка Р – це є, виступає над рівнем шкіри чи не виступає над рівнем рельєф, шкіри? Рельєф, скажімо так, так, рельєф, щоб запам'ятати. Так, так. І Д – це є діаметр. В принципі, треба звертати найбільшу увагу на родимки більше 6 мм. Угу. Хоча, знову ж таки, бувають виключення, і всі вони потребують уваги. Це можна просто дивитися, це можна прийти до фахівця, з допомогою фахівця оглянути. І пані Христина так само має такий маленьке дивообладнання, ми завжди кажемо, так? Дивообладнання. Дивообладнання я називаю, бо то мудре слово, вона зараз каже, як це називається. І за допомогою цього такого маленького приладу можна визначити, прошу показати нашим глядачам, пані Христину, можна визначити за лічені хвилини. Він маленький, але він диво. Апарат. Правда? Ну, бачите. Так що я не дарма сказала таке. Ми можемо навіть з вами зараз продемонструвати на практиці, як воно виглядає, щоб ви не боялися йти до лікаря і робити такий огляд. Давайте так, це не страшно, прикинемо, не боляче, де в мене десь на руці, можливо, що близько, ось тут, наприклад, якась така маленька є, так? Є на обличчі, правда? Ну, на обличчі багато косметики. Ми зараз так, вам не буде зараз зручно. Ми не будемо протирати, тому так, що ми маємо бути замагарні. Отож, давайте, щоб прийти до цього процедури, що треба зробити? Як мені треба виглядати і що треба спочатку, знати? Спочатку, коли ви прийдете, лікар повинен опитати вас, на що ви скажете, чому ви саме з цією родимкою прийшли. Між іншим, починати з тебе з цієї родимки, яка вас цікавить, а потім та, яка мене цікавить. Тобто роздягаємося і провіряємо все, що так, мене цікавить. Зрозуміло. Так, значить, для того, якщо дойти, ну, я опитую, коли появилась, як появилась, скільки триває, чи змінюється, чи не змінюється, і обов'язково необхідно нанесення контактного масла, для того, щоб ті всі нерівності і світло знормувати, тому я наношу. Так, олійку, немає значення, яка там, це вже ви собі знаєте так, для себе. Вже... Я хочу глядачам нагадати, якщо вас це цікавить, будь ласка, телефонуйте в студію, ми будемо вам радити і ось так. Значить, якщо би тут дійсно було косметика або що, ми очищаємо. Ну, через косметику, на жаль, воно не пробиває. Так, зрозуміло, так. І обов'язково мусить бути контактно. Ну, перед цим, звичайно, апарат дезінфікується, як без цього. І оглядаємо. Це під своєрідна лупа, максимально збільшена, наскільки я розумію, так само, так? Так, тут є шкала, зразу вам можу розмір розказати. Угу. Ми можемо озвучити це? Звичайно, це не таємниця. 3 мм в діаметрі. Все гаразд. Тут все прекрасно, тут росте волосочок з самого центру. Структура однорідна, забарвлення блідо-коричневе, можна так сказати. І однорідні усі елементи. Угу. Так що, між іншим, цей тип родимок від сонячного проміння в основному не перероджується. Ми говоримо в основному чому? Тому що у медицині немає нічого на 100%. Угу. Можна казати, що максимум – це 99%, а 1% залишається на плюс-мінус. Коли було слово «родимка», я так само чула слово «невуси». Це підвид родимок, чи це так родимка називається правильно? Невус – це є медичний термін, а родимка – це вже більш люди між собою, розмовний. Хоча колись думала, що завжди родимка. Вони просто, розумієте, чому родимка? Тому що народжуватися з цією утворенням, утворення, з цим утворенням, так. Родина. Але, як виявилося, родимки, вони не лише при народженні, вони утворюються і в дитячому віці, і в дорослому віці. За вік можна сказати, що ті родимки, які з'явилися в дитячому віці, їх треба, звичайно, при народженні, до року, в перші роки життя, їх треба обстежувати, тому що не всі родимки можуть бути доброякісні, тобто вони можуть мати відсоток переродження. І є ще такий вік після 30 років, на жаль, починається старіння шкіри, і на ньому різні родимки появляються, але вони можуть бути як проявом старіння шкіри, не якоюсь конкретним захворюванням.
Говоримо ми про родимки, як з ними жити, як за ними слідкувати. І пані Христина Оршак розповідає нам про те, як це все правильно робити. Якщо ви маєте запитання, телефонуйте 38000. Чую, що дзвінків є багато, але прошу переглянути моїх колег якість телефонного зв'язку, тому що там телефонують до нас, на жаль, ваші дзвінки не доходять. Ви сказали, що родимка з волоссям є такий. Що означає це волосся? Це нормально, яке воно має бути завелике, якого воно має бути кольору, коли воно має відпадати, не відпадати, стригти, не стригти, відрізати, як правильно? Дякую за запитання. Справа в тому, що родимка – це є кусочок шкіри, просто інакше, як інші, можна так сказати, неординарний. І з нього можуть рости волосся. Чому? Тому що воно росте на шкірі. Волоссям вкритий весь шкірний покрив, крім губ, долонь і підошв. Тобто і на родинці, звичайно, може бути волосся. Воно може бути будь-яке, може бути пушкове, це таке дрібненьке, біленьке, світленьке, яке ми не помічаємо. І може бути товстіше, може бути грубше. Є родинки, які мають довге волосся. З одного боку, це добре, тому що ми можемо з допомогою волосся слідкувати, добра вона в нашій, не добра. Поки є воно, доки вона чудова. Як тільки ні з того, ні з цього воно випало і чомусь уже не росте, це має насторожити вас. О, цікаво. Ну, звичайно, не всім хочеться, коли на обличчі росте родімка та ще й з нього волосся стирчить. Ну, ось, якраз, неестетично. На жаль, виривати не можна, тому що це травмування. Ви можете простимулювати різні погані якісь процеси, навіть і то ж саме інфікування. Так. Ось, а якщо так уже дуже хочеться, то треба акуратно манікюрними ножничками обрізати, але лишіть 1 міліметр, щоб ви були впевнені, що ви не травмуєте цими самими ножничками. Чи не інфікується. Так, зрозуміло. Так. Отож, є зараз зв'язок з телеглядачем. Будь ласка, ваше запитання до гостя студії. Добрий вечір. Доброго вечора, ми вас чуємо. Так, говоріть. Алло. Так, говоріть. Добрий вечір. Доброго вечора. В народі називають їх папільотки. Вони починаються від шиї, під пахами, під грудьми і так далі. Як з ними боротися? Дякуємо. Дякую. Дякуємо за запитання. Значить, дивіться, оці папільотки, так як ви сказали, по-медичному вони, в принципі, називаються папіломи. Це є, знову ж таки, вірусне захворювання. І це не є родимки. Вони є дрібненькі, в основному у складках, тому що там саме підвищене потіння, шкіра мацерується, тобто поверхневий шар стає такий чутливий, розрихлений, туди береться вірус, і вони наростають. Це не є велика проблема, тут головне впевнитися, чи це точно про то, про що ми говоримо, тому що родимки бувають, які підвищуються над рівнем шкіри, але в них немає такої тонесенької ніжки. Найкращий метод видалення маленьких папіломок – це є азотом. А якщо вони великі, то їх, звичайно, треба видаляти хірургічними методами. Але для цього треба хоча б прийти до лікаря. Не бажано їх перев'язувати ніякими нитками, волоссями, так як це люблять робити деякі пацієнти, тому що ви перетискаєте, а це все ж таки живий кусочок тканинки, і ви просто перекриваєте доступ йому кровопостачання, і він може нагноїтись, запалитись, можуть бути різні ускладнення, він стане болючий, і ми не будемо знати взагалі потім, що це воно таке. Знаєте, я з папіломку мала, напевно, і скажу відверто, зізнаюся пані докторці, як на духу, що я згрішила. Знаєте, що зробила? Десь вона в мене тут була маленька, з'явилася, була на дачі, і навесні гарно дуже чистотіло. Ну, просто-просто. І десь я собі згадала з діда-прадіда, що чистотіло можна робити дива. Ну, напевно, в мене все гаразд, тому що взяла чистотіло, припекла собі, і буквально за дні, день, два-три, на тому місці просто нічого, все пропало. Скажіть, чистотіл, люди практикують, я знаю, що цю травичку, молочко, зокрема. Чи воно небезпечне? Чистотіл, травичка, він дуже хороший народний метод. Це не можеш поспорити з цим, звичайно. Але він призначається для бородавок, про цих, що на руках, на ногах роблять. І, в принципі, не можна видаляти оці папіломки. Але треба впевнитись точно, що це вони. Якщо їх багато, треба подивитися, чи є у ваших родичів, тому що воно в основному так і контактно заражається спільним рушником, спільними футболками, хто там після кого поносив,
від мами до дочки і так далі, і так далі. Тому треба на це звертати увагу, і якщо впевнити, що це дійсно вони, я думаю, що чистотілу можна. Ну, не рекомендовано, звичайно, на чутливі ділянки, тому що все ж таки чистотіл – це є, містить там якісь кислоти, тому що він ж видаляє, руйнує ці тканини. Випалює так, якби. Так. Не бажано дітям на відкритих ділянках, тому що в них ще ніжніша шкіра. Ви можете просто, як вас цікавить чистотіл, підходьте. Ми вам розкажемо, як ним правильно користуватися і на що можна, на що ні. Спасибі. Говоримо про родинки в сьогоднішній програмі з лікарем дерматовенерологом пані Христиною Оршак. І, будь ласка, якщо маєте телефон, час і часу з'являється, 38.00, маєте питання, телефонуйте до нас. Про видалення. Ви знаєте, це така тема суперечлива, тому що є люди-прихильники цієї процедури, а є люди, котрі категорично проти. Мовляв, поки не рушаєш, доти все добре, як тільки рушиш, можуть бути проблеми. Ви якої точки зору дотримуєтеся? Чи вважаєте ви, що необхідне видалення і в яких випадках? У якому віці можна, не можна видаляти? Можливо, навіть якусь пору року можна, не можна видаляти родинки? Але ми поговоримо про це через кілька хвилин, тому що дамо відповідь шановному глядачеві, котрий є зараз на зв'язку. Ми вас чуємо. Алло. Так, слухаємо. Добрий вечір. Добрий вечір. Слухаємо вас. Я хотіла розказати про свою біду, яку я мала десь більше 20 років тому. Прошу. Травмувала на обличчі, ну, на носі якраз була в мене родинка. Я травмувала і, ну, почала гноїтися. Чим, якими тільки мазами не мазала, нічого не давало. І так з часом до 2 місяців виросла така гулька, як горох. Чому я це говорю? Тому що, щоб просто застерегти людей, щоб не травмували і щоб швидко зверталися до лікаря. Дякуємо. І хотіла ще сказати те, що, значить, мусила звернутися в онко. Правда, це, якщо є хвороба онко, вже аналіз такий, то лікується 100%. Але треба швиденько звернутися. Ну, але в мене попав мені такий лікар, він вже, правда, його вже немає. Молодий був, і він неграмотно мені забрав цю родинку, він ножицями електричними відрізав, а коріння залишилося. Тому треба було це ліквідувати, випалювати. Ну, і через це треба не тільки звертатися, треба і подумати, до якого лікаря йти. Дякую вам, шановна глядачка, вам тільки здоров'я і багато років життя. Дякую. Отож ми так... Між іншим, правильно, дуже правильно ця жіночка сказала. Треба звернутися, звичайно, до грамотного лікаря, але бувають випадки, коли треба реагувати швидко, бувають випадки, які можна поспостерігати. Як їх лікувати? Про видалення чи лікування, давайте, так. Коли родимка травмується, або коли ми бачимо любу родимку, яка нам не подобається, якщо виникають підозри, чому я говорю підозри? Тому що все ж таки остаточний діагноз говорить гістологічне дослідження. І коли виникають підозри на якусь там родимку, яка нам дуже не подобається, то необхідно звернутися до лікаря, а лікар направить, звичайно, до онкохірурга. Причому не кожен хірург простий і знає, як то видаляється, тому що хірурги в нас ріжуть інші частини тіла, звичайно. Онколог знає, як правильно її висікти, який відступ зробити, чи можна менший зробити, чи треба більший. Тому що деякі пухлини проростають так, що ми їх якби зовні не бачимо, а вона у шкірі вже є, і якщо ми її не до кінця, він не до кінця її забере, то, звичайно, може бути рецидиви, прогресування і так далі. Ні в якому разі не можна чисто тілом, ні в якому разі не можна азотом, якби вам хтось пропонував. Це має бути, ну, я вам скажу так, онколог знає, як воно має бути. Але щоб люди знали, що не бажано взагалі туди лізти, трави, всякі народна медицина, воно категорично заборонено. Тому що люба дія на неї – це є травмування, а коли ви травмуєте, ви її стимулюєте до розмноження і до швидшого розвитку. Ну, я ще навіть читала, що таку процедуру навіть не бажано робити якусь відповідну пору року, так? Ще кажуть, що взагалі там... Ну, у кого погана родимка, тому взагалі на сонце не можна. Тут вже не про пору року навіть. Та навіть якщо літо, все одно ні на море, нікуди. І так.
Да. Мусимо так само ще ж застерегти, ми трішечки зачепили за солярії. Ну, ми в черговий раз хочемо, проведемо, напевно, профілактичну розмову з красунями, котрі ще займаються цією невдячною справою і шкодять самі своєму здоров'ю. Скажіть, чи зараз те, що солярії небезпечні, те, що вони у нас протерміновані і неякісні в більшості випадків, ви підтверджуєте самі апарати? Колись така була думка, що везуть практично беушний товар за кордону. Чи зараз, як ваші дослідження, що кажуть? На жаль, у нас це ніхто не контролює. І це повинно бути, людина повинна і договір підписати, і повинен лікар їй розказати, чи їй можна ходити в солярій, чи ні. Це все має бути документація, і мають навчені спеціалісти працювати з даним приладом. Ну, все ж таки, це прилад. Між іншим, при деяких захворюваннях він навіть іноді і рекомендований в невеличких дозах. Ось, але, ну, про це іншим разом, про ті захворювання. Справа в тому, що солярій я не рекомендую взагалі неповнолітнім, тобто до 18 років, а в нас є дівчата 16-15 років, які хочуть гарно виглядати, тому що це модно, і ходять в солярій, а вигідно працівникам, щоб до них усі підряд ходили. Це має контролюватися, цей працівник повинен знати, що він повинен отримати письмовий дозвіл матері, що вона дозволяє, не дозволяє, воно повинно бути. Тому що, хоча у нас в Україні не розвинена кримінальна відповідальність, але це ще все попереду, я так думаю. Це ще раз доводить, що це дуже серйозне обладнання, і що це дуже серйозна річ. Так, я вам наводила приказ за Австралію, значить там взагалі до 30 років протипоказаний солярій. Ого. Так, тому що це у них там така трохи велика проблема. А оскільки зараз дійсно сезон перед відпустками, і знову ж таки ми до сонечка будемо їхати, знову ж таки говорили про засмагу, то як би ви радили? Ми вже це знаємо чи не знаємо, але вкотре нагадаємо нашим шановним глядачам, як правильно засмагати для того, щоб не з'являлися родимки, для того, щоб їх не провокувати на сонечку, як бути, як маститися кремами? По-перше, треба перевірити себе перед цим. На рахунок родимок. Ви перевіряєте, якщо вам щось подобається, не подобається, бажано порадитися з лікарем. Якщо лікар дає добро, ви сміливо можете їхати у відпустку в теплі краї. Але перед цим, звичайно, не забути сонцезахисний крем. Особливо людям з світлою шкірою. В принципі, чим чутливіша і світліша шкіра, тим має бути більший засіб захисту. Не забуваємо за діток. Діткам обов'язково необхідно. Як він наноситься? Перед виходом на сонце на всі відкриті ділянки тіла. Ну, якщо ви знайдете за який період десь так приблизно наносити? За півгодинки, щоб воно встигло всмоктатися в шкіру. Якщо ви йдете на пляж на довгий час, кожних 4 години треба його обов'язково наносити. Забула сказати, що бажано з 11 години до 5 бажано не загоряти, тому що тут саме вищий рівень сонця, сонячного випромінювання. Є ще такий нюанс, ми живемо, наприклад, про нас, українців, коломиян, ми живемо у цій зоні, ми тут народилися, ми тут живемо. І якщо ми їдемо десь на південь, то цей рівень, звичайно, для нас дуже неприродний і незвичний, шкіра не привикла до таких до такого рівня, тому на це треба звертати увагу. Що вже говорить про Африку, про Азію, якщо їдуть туди, чим далі таке пряме сонце. І ще є одна така думка, що у воді, буває, що у воді пересидимо, і в воді не засмагнемо, і в воді не спечемося. Але є моменти, я на собі навіть знаю, сидиш у воді і засмагаєш. І а так... там потім хоч під шляпкою все одно правда, загорів. Правда? Вода не захищає. Цього, хто любить дуже бовтатися, бажано брати, в принципі, водостійкий сонцезахисний крем. Але це не означає, що ви його нанесли, і ви цілий день в ньому ходите, бо у вас вода його не змиває. Він захищає воді, але як ви вийшли, вам треба його поновити. Скажіть, а ще у мене запитання виникло, чи не сприяє росту родимок якісь харчування, якийсь вид їжі, можливо, чи якийсь вид, ну я не знаю, там, якісь біодобавки, можливо, що ми вживаємо? Росту родимок воно не впливає, але воно впливає на чутливість шкіри до сонця. Ага. Тобто багато ліків, вітамінів, багато різних засобів, вони підвищують чутливість до сонця. Тобто людина, яка ніколи не згоряла, а, наприклад, приймає якийсь курс лікування,
певної захворювання, і тут раптом згоріла. Перед відпусткою, якщо ви лікуєтесь будь-чим, навіть вітамінами або харчовими добавками, повинні з лікаром проконсультуватися і запитатися, чи не може це провокувати згорянь, ну, підвищену чутливість до сонця. А підвищена чутливість до сонця – це людина згоряє, стає як рак, потім шкіра. Так. Злазить, добре, що якщо це ще в такому вигляді відбувається, а бувають і міхурі, як при справжньому опіці. Ну, це опік шкіри. Так, і потім всі захисні сили кидаються рятувати наш організм, в результаті імунітет на нулю. І весь відпочинок зіпсутий. Так, замість того, щоб оздоровитися, ми привозимо додому соплі отакі до пояса, червоні очі. Або замість того, щоб понасолоджуватися теплом і сонцем, ми цілий відпочинок мастимося в номері кисленьким молочком. А сонця вистачає, відверто кажучи, десь так з 8 години до 11, сонця і сонячних променів для засмаги, ось так вистачає. Відпочили в тіньочку. Так, чи на екскурсії, чи ще кудись, правда? Так. Отож, ми сьогодні говоримо про родимки і про те, як правильно з ними жити, як їх діагностувати, оглядати. Пані Христина Ошак, лікар, говорить нам ці поради. От про сонце ми поговорили, щоб ми ще не забули. Про травмування ми частково згадали і поговорили, як правильно поводитися, що буде цікаво. Ага, спадковість. Давайте детальніше. Скільки має бути тих родимок, який відсоток у моїх батьків, де вони мають бути, які вони мають бути завеликі, наскільки спадковість все ж таки залежить появи родимок? Ну, від спадковості залежить все. Ми можемо взяти гени від мами, або від тата, або від обох. Ну, я маю на увазі про шкіру, ми говоримо. Так, так, я зрозуміла. Якщо у мами або в тата, навіть у бабці або в діда дуже багато, велика кількість родимок, то треба в дитинстві, звичайно, на це звернути увагу в тому плані, щоб дитина поменше бігала без сонцезахисних засобів на сонце. От це ми повинні мати на увазі. І в спадковості ще має значення, чи було онкошкіри. Ну, ракові захворювання. Тому що любі будь-що, воно, звичайно, залишає слід в наших генах і передається по спадковості. Це може бути через покоління, це може бути від тітки. Тому рекомендовано взагалі по будь-яких хворобах вести родинне дерево. А, ну так. Ну, ми не дуже це так любимо, в нас це не дуже поширено, але це дуже рекомендовано, тому що ви тоді будете вберігатися чи від того, ви вже будете мати на увазі, на що звернути увагу. А має значення чоловіча лінія, жіноча лінія, і взагалі хто схильні більше до захворювань родимок, жінки, чоловіки? Так, ні, немає. Людина індивідуальна, це може бути по-різному. Залишили глядачі, мої колеги підказують, залишили запитання. Ну, це, напевно, родим, ви казали про бородавки. Часто в дитинстві нам говорили батьки про те, що в дитинстві з'являються родимки від жаб. Чи правда бородавки. Це? Бородавки. Це бородавки, це не родимки. Це не родимки. Чи правда це дійсно таке? Чи має місце це інфікування від жаби, чи від болота, чи від тої калюжі, чи як це правильно? Ні, це передається від людини до людини. Жаби це тут вірусне не при чому. Захворювання. Вбивати жаб не треба, жаби тут не при чому. Так? Ну, звичайно, жаб краще не мучити і не виловлювати їх, хіба якщо ви хочете заробити десь там на жабі лапки. Ага, зрозуміло. Так. А так, то це все міф і байка. Це, що ми тут це народні прикмети. Багато народних прикмет, звичайно, такі досить цікаві. Ну, звичайно, є які. На певному ґрунті має щось під собою, має на увазі якийсь ґрунт з роками, ну, але, мабуть, це не відноситься. Жаба сама в бородавках така, якщо вона велика. Можливо, десь ті асоціації. Не всі, ну, мається, не всі види жаб однакові. Та, ти зрозуміла. Тож, ми говоримо сьогодні не про жаб, ми сьогодні говоримо про родинки і про всі їхні проблеми і про види цих утворень. Про частково дітей ми так само розказали. Якщо у дітей з'являються родинки, що має батьків стурбувати, в яких місцях, як вона має виглядати, чи мають турбувати родинки, які у дітей з'являються? Ну, родимки є різні, знову ж таки, і вони можуть при народженні зразу з'являтися. Вони можуть з'являтися до першого року життя і в перші роки життя. Зразу лякатися і впадати в паніку просто не потрібно, тому що це є норма. Але прийти, перевіритись, уточнити, який саме вид і як на нього далі, що з ним, ну, як поводитися з цією родимкою, звичайно, бажано. Тому що в будь-якій передачі це, звичайно, не розкажеш про все. Угу. Чи скажіть, будь ласка, чи правильно, що родимки з'являються під час яких
якихось гормональних змін в організмі. Так само це може бути статеве дозрівання, чи це можуть бути вагітність, чи клімакс, наприклад. Ну, ось це то, що я говорила, що в 30 років починаються гормональні перебудови в шкірі, угу, і починається фізіологічне старіння шкіри. То все ж таки і там більше, утворюється, коли... і починають з'являтися, ну, в районі 30, так можна сказати, бо бувають і 28 років люди звертаються, бувають 35 трошки пізніше, ну, плюс-мінус кілька років. Просто шкіра іде туди, зменшення її захисних властивостей, зміна гормонального фону у шкірі, зміна клітинного складу, і воно, звичайно, веде до своїх певних наслідків. Тим більше, що людина і на сонці по-різному перебувала, і в кожного робота своєрідна, в когось в холодному приміщенні, в когось десь серед людей. Тобто це все має значення. Як впливає косметика на родинки? Ви частково сказали стосовно косметики відносно засмаги, сонцезахисної, а загалом про косметику, якщо поговорити. Ну, на обличчі, якщо є родинки, зрозуміло, що ми постійно наносимо тональні креми, взагалі креми. Якщо десь в інших місцях, то так само якісь на тіло наносимо креми. Ну, от косметика і родинки, як вони пов'язані? Якщо є родинка, в тому місці не має бути ніякої агресії. Тобто ніяких агресивних процедур, наприклад, там чистки, хімічні пілінги в такому плані. А має бути навіть виривання, ну, наприклад, якщо в бровах у вас, там не можна виривати знову ж таки волосся з цієї родимки. Все має бути ніжно. І якщо ви навіть звернетесь до косметолога, або ви вдома наносите собі ту косметику, треба акуратно, навіть минаючи ось ту родимку, для того, щоб її не травмувати. Треба дивитися склад, тому що в креми входять різні речовини. І кислоти, і різні рослинні складники. І вони також можуть бути агресивні. Тому бажано їх, звичайно, минати. Угу. На жаль, як чоловіки бриються, там також інша ситуація, в залежності, яка родимка, в якому місці, її, звичайно, не можна зрізати бритвою. А так як бритва все одно йде по верхньому шару, і вона все одно його травмує, то все одно потрібно її минати. Угу. А якщо б зрізана, наприклад, родимка зрізана, і на місці нічого не з'явилося на місце, це добре, чи це так само не добре, якщо вона пропала? Бувають такі випадки, що родимки пропадають самі по собі? Ну, це більше залежить до таких родимок по типу веснянок. Ага, ага. По типу веснянок. А якщо там була родимка або темненька, або яка надросла, то зменшення кольору або пропадання її також має насторожити. Ви самі спровокували моє наступне запитання. Що ж робити з веснянками? Що це за родимки? І звідки вони у нас з'являються? До якого віку вони у нас будуть з'являтися? Я пам'ятаю, колись навіть у мене особисто у дитинстві це була катастрофа, тому що воно лізло, весь ніс був ластовинні, а потім раптом десь вони... пропав. Ну, діти мають дуже чутливу шкіру, і хто схильний до пігментного утворення, у нього робляться оці ластовиння, веснянки. В принципі, їх можна, вони можуть бути і в дорослих, але з віком вони мають характерну особливість блідіти. Вони не пропадають, вони просто блідіють. Колір змінюється. Але тут є така умова, що бажано наносити крем для обличчя зранку денний, який містить отой сонцезахисний фактор. Так на баночках написано SPF фактор. Тому що, в принципі, сонце також стимулює їхнє потемніння. Тому і зимою їх слабше видно, а влітку їх видно більше. Угу. Ось. Ну, для ластовиння можна, звичайно, використовувати відбілюючі креми, процедури косметологічні. А, ну, головне, щоб серед них не було родимки. Зрозуміло. А скільки порадьте, який крем має бути найкращий ступінь захисту ви брали? Для обличчя? Так. Там зараз не скажете, так в принципі, точно. Крем головне підібрати під тип шкіри. Угу. І якщо на ньому, ви повинні бути впевнені в виробнику, що це не підробка, що крем не просрочений, що він вам підходить, угу, не викликає алергічних реакцій. І денний крем, якщо на ньому написано, цей фактор, він підходить. Тільки якщо ви їдете в теплі краї, або, між іншим, в гори на лижі зимою, угу, треба брати більший ступінь захисту. Є такий сонцезахисний крем для обличчя, так і називається. Сонце зимою, і в тому випадку, так, тому що ви їдете в горах ближче до сонця, і там сніг відбиває сонячне випромінювання, і дуже часто люди приходять, що вони отримали опік сонячний на обличчі там чи на бороді, бо тож люди одягають там чи балаклави, а може без балаклав, тільки у
окуляри, тоді виходить оце ділянка, а ще вітерець, морозець, і воно там. Зрозуміло. Пані Костино, маємо ще запитання від наших шановних глядачів. Будь ласка, ми вас чуємо, ви в ефірі. Добрий вечір. Прошу. Алло, добрий вечір. Так, добрий доброго вечора. Пані Галина. Так. Я би хотів знати адрес нашого лікаря. Спасибі. Моя дружина на спині, ціла спина покрита родинками. Дякуємо. Великі. Дивіться, мобільний телефон пані Христини є у нас у редакції. Прошу, зателефонуйте нам завтра, і ми вам дамо координати, і ви домовитеся на консультацію і на зустріч. Домовилися. А стосовно спини, дійсно, на борі доводиться бачити дуже багато, але особливо жінок. Вся спина вкрита ластовинням, родинками. Це те, що ви казали, що воно з'являється від надмірного сонця, але бачите, воно не пропадає, воно колір не змінює, воно є. Навіть у бабусь стареньких його дуже багато. Тому що є сонячні родимки, вони називаються лентіго, вони виникають саме від сонячного проміння, отого роди, ото сонце. Угу. В основному воно з'являється в людей з чим світлішою шкірою. Угу. Ось у старших, так як ви кажете, в бабусь, воно може бути не лише на спині, в зоні декольте, там, де гарно сонечко попадає, на руках, тому що гарно сонечко попадає, на ногах, тому що дівчата люблять ходити в спідницях і чим повище, ну, з віком робляться. Потім вони робляться грубіші, наростають. Тут не треба дуже сильно боятися, тому що це воно переростає, називається віковий кератоз, ну, старечий кератоз, і робляться отакі загрубівші ділянки. Їх можна позбутися з ними, але бажано над ними також не знущатись, тому що все, що травмується, воно, звичайно, може призводити до якихось негативних наслідків. Якщо воно вас вам турбує, не подобається, турбує, ви зверніться, попитайтеся і надамо вам любу інформацію будь-яку. Але якщо ви бачите, що ваша шкіра схильна до таких висипань, ну тут не обійтися без сонцезахисного крему високого ступеня захисту. Тому що сонце буде збільшувати і їх кількість, і їх розміри, і оцю, так як ми казали, над рівнем шкіри. Рівень над рівнем шкіри буде. Ну, якщо приходить до вас пацієнт і має таку забаганку і каже, мені не подобається моя родинка, я хочу її видалити. Ви бачите, що такої потреби немає. Скажіть, як ви спілкуєтеся, ви радите не видаляти, чи все ж таки видалити, то нічого страшного нема? Ну, в основному, я вам скажу, пацієнти не хочуть видаляти свої родимки, тому що, так як ви казали, що вони бояться, бо як то помацаєш, то гірше, коли її травмувати, і вона є, ніж коли її хірург грамотно видалить, і її там навіть сліду немає. І навіть шкіри немає, на якій вона була утворена. Ось. Але є, звичайно, люди, яким там на обличчі з косметологічних причин не подобається. Ну, у місцях травмування я всім рекомендую видаляти, звичайно. Якщо на обличчі з косметологічних причин, перевіряє дивлюся, якщо вона нормальна і така, що не викликає якихось підозр, то, звичайно, можна йти її видаляти, але, знову ж таки, у хірурга. І не забуваємо, що все одно рубчик там буде. Просто він буде менший, якщо, ну, якщо хірург-онколог грамотний, він зробить рубчик, але він буде менший, ніж та родимка. Але все одно слід буде. От жінка, коли телефонувала, одна з глядачок, сказала, що десь її недобре видалили і залишили коріння. Скажіть, що таке коріння у бородавки? Воно дійсно має коріння? У родимки. У родимки? Чи це у бородавки правильно? Чи є бородавка корінь? Це вірусне, а ми зараз ми говоримо про за родимки. Жінка таки про родимки казала, що їй десь там недобре. Дивіться, грамотний онколог, він знає, на яку глибину треба вирізати і на яку ширину. Якщо він не знав і вирізав не повністю, ну це просто не але то, що коріння. Але родимка має коріннячку, так? Якесь таке своє рідне? Ні, вона не має коріннячок. Чи це від оці судинок? Чи як? Від чого це кажуть? Ні, вона не має коріннячок, вона просто там залишилася. Ага, це частинка? Частиночка родимочки. Тому що родимки проростають. Для того, я й кажу, що потрібно видаляти і віддавати на гістологічне дослідження. Тому що гістолог уже говорить, що він там бачить, норма, не норма. Роблять різні види, ну там, операції, дивляться, чи ми вже вирізали до здорової шкіри, чи ще не на здорову шкіру. Це треба все спостерігати, звичайно, і дуже з обережністю, тому що от є онкологічні захворювання, в них беруть біопсію. Так, так. З родимок не можна. В основному з родимок
мамок не можна брати біопсію, тому що це ви її надрізали, і вона починає стимулюватись. Навіть якщо вона була добра, вона може стати і не дуже добра. Тому в основному родимки онкологи, вони, якщо їм треба аналіз, то вони забирають її всю. А потім, коли вже аналіз їм говорить той чи той варіант, вони вже думають про подальшу тактику, чи треба довирізати, чи не потрібно. Чи а так плюс-мінус, який термін реабілітації після такого оперативного втручання? Скільки там родимка заживає в середньому? Місце родинки. Це ж залежить і величина, і все. Від днів і, можливо, і до тижня. Ну, залежить від величини. А людина ходить з відкритим, чи треба буде закладати марлечкою, чи різними там антисептами? То будуть все їй робити хірурги. Все, що скажуть. Вручну вона сама там не буде людина. Зрозуміло. Ну, я думаю, ми такі найбільш основні питання з пані Христиною сьогодні вам розповіли. Якщо у нас є ще на зв'язку один глядач, будь ласка, ми приймемо зв'язок, ми приймемо дзвінок у сьогоднішній програмі. Ми вас чуємо. Задавайте своє запитання. Добрий вечір. Добрий вечір. Я дуже рада бачити Христину Іванівну. Дуже чула про неї хороші відгуки. Рада, що коло мене має такого молодого і дуже хорошого лікаря. Дякую. Питання в мене таке. В мене мама 77 років. Так само спина покрита родимками. Час від часу вони турбують свербінням. Ми протираємо мамі спиртом, і воно на деякий час проходить. Чи це може бути якась небезпека, і чи добре ми робимо, що протираємо спиртом? Ну, перш за дуже все, дякую за запитання. Так, дякуємо. Дякую свербі, за запитання. Виникає, дивіться, жінці 77 років. Якщо це... Оцей соборений кератоз, про що я з вами говорила, про що ми говорили, що обсипає плямами, потім вони там місцями надростають і так далі. Воно може свербіти, тому що існує навіть теорія, що там вірус також впливає у утворення оцих елементів. А сам вірус, він і може спровоковувати різні сверблячки. По-друге, не забуваємо потіння, гормональні виділення. Уже в віці зміняється і склад поту, і склад самої шкіри. Тобто сам свербіж, бажано, звичайно, було б показати, що це точно то, про що ми розмовляємо. Але, в принципі, спиртом можна протирати. Можна навіть розводити в воді оцет, за склянку води словоложку оцту, і просто ось цим остиком протирати, також свербіж зменшиться. Можна навіть дитячою присипочкою просипати, і то зменшується. Якщо ви протираючи, ви не здираєте то до крові, то, звичайно, що це такий метод допускається. Я думаю, що якщо має можливість, то, можливо, проконсультуватися з пані Христиною, щоб собі були спокійні, вже я сподіваюся. Ще не можу не запитати про те, про що я говорила на початку програми. Отож, астрологи кажуть, що родимка на тому чи іншому місці дуже багато говорить про людину, про її характери і, можливо, навіть може напророкувати майбутнє. Панство лікарі мають таку думку так само? Поділяють цю думку, що родимка – це щось надзвичайне? А як же, ми також любимо романтику, ми також є люди, і нам би хотілося в це вірити, тому що і в нас в кожного є десь родимки. Отож, на такій оптимістичній ноті ми підійшли до завершення нашої сьогоднішньої програми. І традиційно такий підсумок сьогоднішньої розмови, пані Христино, від вас, як від лікаря, поради, як жити з родимкою людям і що треба знати тим людям, котрі мають такі новоутвори і такі окрасу таку. Дякую. Перш за все, я хочу сказати, любіть себе, любіть свої родимки, тому що все ж таки вони є ваша частинка, але любіть їх обережно і поводьтеся з ними обережно. А якщо виникнуть будь-які питання, звертайтеся до лікарів-дерматологів, до мене, зокрема, і ми надамо вам всю можливу інформацію, якою ми володіємо на даний момент. Дякую за цікаву розмову, дякую за нашу сьогоднішню зустріч. Вам, пані Христино, шановні глядачі, дякую вам за увагу, за те, що були з нами. Побачимося рівно за тиждень і говоримо традиційно про все, крім політики. Шануйтеся і будьте здорові. Дякую вам. До побачення.